Банан-космонавт і яблука в хмаринках – це лише частина дитячих фантазій, втілених вихованцями Хмельницької дитячої школи мистецтв у пластиліні. Автори, кажуть, намагалися створити яскраві та кумедні скульптури. Я захотіла зробити таку роботу, там, де є яблука, і вони літають, тому що я хотіла відійти від інших дітей. Бо всі робили там, наприклад, вони їдять, а я хотіла щось зробити таке оригінальне. Я вирішила робити іменно банан, тому що я обожаю банани. А космос, він такий дуже красивий, такий дуже цікавий. Спочатку я думала, що в мене буде банан-художник, але чуть-чуть пізніше я вирішила, що все ж таки він буде космонавтом. Серед вихованців образотворчої школи мистецтв є і діти з особливими потребами. Я гарно зробила дерево життя. Червоно, синє, бо вони йдуть до дерева. Скульптура розвиває в дітях мистецтво бачення простору, каже викладач школи Андрій Томчишин. І додає, головне – прищепити вихованцям любов до цього мистецтва. Щоб вони не ліпили, тобто тут не важливо що, а важливо як вони ліпили. От якраз, от, що будь-то дерево, чи будь-то птаха, чи будь-то якийсь дивозвір, важливо, щоб якраз дитина робила то з любов'ю, з почуттям якогось задоволення. А ця відвідувачка каже, також мріє навчатися мистецтву скульптури. Там летить банан в космосі. Я хочу і малювати, і ліпити, робити все разом. Мені це подобається. Вирішила відвідати, бо в першу чергу це цікаво моїй дитині. Вона в майбутньому хоче займатися в художній школі у нас в місті Хмельницькому. І їй інтересно безпосередньо ліплення. Ми вирішили прийти. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.